Ці особи створили офіси фіктивні на території міста Харкова, Одеси, Миколаєва та Первомайську. І під приводом продажу автомобілів за значно заниженою ціною розмістили в інтернет-мережі об'яви. Люди, зваблюючись на значно нижчу ціну транспортних засобів, зверталися за номерами телефонів, які були розміщені на цих сайтах, і укладали договори. Людина, яка хотіла придбати автомобіль в лізинг, мала сплатити не менше 30% від зазначеної вартості автомобіля. Після чого підписувався відповідний договір, і людина чекала на поставку цього автомобіля. Проходив час, і під приводом того, що якісь проблеми з таможнею, з портами, які повинні були доставити, транспортні компанії, які повинні були нібито доставити ці автомобілі, особам вказувалося, що необхідно чекати. Після того, як виникали деякі конфліктні ситуації, шахраї змінювали адреси офісів, міняли телефони і продовжували свою злочинну схему. За такою схемою затримані працювали більше року. Сума завданих збитків становить близько 4 мільйонів гривень. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На сьогоднішній день їм вже оголошено про підозру. І звернулися до суду з клопотаннями про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Дії затриманих кваліфіковано за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини.